Молодь, наука, виробництво. Південний комбінат стає ближчим до майбутнього фахівця. Підприємством уперше ініційовано конкурс проєктів. Отримати доступ на виробництво пропонують сьогодні студентам профільних вишів. У нас дуже тісні партнерські відносини з ЮГОКом. Важливість таких співпраць для студента – це, в першу чергу, оцінити свої сили, інтегруватися в производство і получив диплом, виходити підготовленим спеціалістом не тільки теоретично, але й практично. Мета конкурсу проєктів – залучити талановиту студентську молодь до роботи на підприємстві. Серед завдань конкурсу – задача щодо напрямків роботи південного комбінату. Серед таких – механічне обладнання, експлуатація електроустановок, агломерація. Я більше всього заінтересований в темі агломерації, так як по учебі ця тема мені добре далась. Хотів би побачити повний цикл, як спочатку шехта підготовлюється до плавки, саму плавку, розливку. Тобто хотів би побачити все. Все, що знаю там, в теорії, все хотів би побачити на практиці своїми очима. У фіналі свої проекти студенти захищатимуть перед експертною комісією на чолі з генеральним директором Південного комбінату. Три конкурсні теми номіновані на премії від 10 до 30 тисяч гривень. Грошову винагороду молодь зможе витратити на навчання, придбання необхідної літератури, комп'ютерної техніки або на спільну поїздку. А перспективних студентів, які візьмуть участь у розробці проєктів, підприємство заохотить іменними стипендіями. Їх виплачуватимуть протягом навчального року. Цьогоріч конкурс дав старт новому пілотному проєкту Південного комбінату «Академія гірника». Дальше планируется в этом же году создание полигона учебного для того, чтобы наши студенты проходили практику более качественно и приобретали те знания практические, которых не хватает современному производству. Іван Проводов, Андрій Абрамов. Цей день.